Вітаємо одеситів, особливо тих, у кого є діти, які цього 1 вересня йдуть до школи, або ті дітки, які відвідують наші дитячі садочки. Я думаю, що ця інформація буде корисною і для батьків, і для інших членів родини, і для тих наших дітей, які сьогодні очікують організації роботи з 1 вересня, організації їхнього навчання. Почнемо з того, що в Одесі на сьогодні працює 121 заклад загальної середньої освіти, 136 садочків, 19 закладів позашкільної освіти, 3 міжшкільних ресурсні центри і дитячий будинок «Перлинка». Всього нас майже 300. І, звичайно, що така велика родина об'єднує майже все місто. У нас на сьогодні майже 120 тисяч дітей, з них 99 тисяч – це учні шкіл. І 20 тисяч – це вихованці дитячих садочків. Майже 6 тисяч дітей переїхали до нас саме зараз, в цей період, як внутрішньопереміщені особи. Це не враховуючи тих, які приїхали до нас до лютого 2022 року. На сьогодні майже 1000 дітей ще зараховано до дитячих садочків з числа внутрішньопереміщених осіб. Паралельно ми провели опитування вже двічі всіх інших батьків наших школярів. Якщо на початку літа у нас було 70% тих, хто бажає вийти очно, то ми всі розуміємо, що після обстрілів, після руйнування частини будівель, у тому числі закладів освіти, на 10% зменшилась ця кількість. Але все одно це біля 60 тисяч дітей, які будуть 1 вересня сидіти за партами і йдуть до шкіл. Як і в садочках, у школах у нас обмежена кількість місць в укриттях. І, звичайно, що школи, які не мають своїх укриттів, вони йдуть в гості до шкіл, де вони є, тому кількість учнів достатньо висока. Крім того, ми всі розуміємо, що все ж таки ризики пересування вулицями є, і намагаємось максимально скоротити часи, години перебування дітей у закладах освіти. Саме з цієї причини в нас немає групи продовженого дня, її не буде. Її дозволити собі можуть тільки ті школи, де немає сусідів без укриття, які можуть працювати повний день. Я навіть таку не назву зараз в Одесі. Уроки, тільки основні предмети, які, вибачте за таке слово, бо ми всі поважаємо, але тим не менше розуміємо, що є такі предмети, які потребують більшої уваги вчителя, більшого контакту вчитель-учень. І математика, фізика, хімія, українська мова, іноземна мова – це буде обов'язково в школі. А от такі предмети, як мистецтво і інші, можуть бути дистанційно. Тобто діти можуть навчатися, основні предмети вивчаючи в школі очно, частину дистанційно. Початкова школа більшість предметів вивчає очно. Тобто це ще залежить від віку дітей.